Плюс один крок до отримання Томосу. У Стамбулі завершився синод Вселенського патріархату. Його результатом стало затвердження проекту уставу майбутньої автокефалії в Україні. Це, по суті, основний документ, який буде регулювати дії новоствореної незалежної помісної православної церкви. На святому священному синоді Вселенського патріархату ухвалені історичні рішення про створення автокефальної Української православної церкви. Схвалено текст Томоса про надання незалежності Української церкви, а також прийнято рішення про скликання об'єднавчого православного собору. Дату проведення його незабаром оголосить патріарх Варфоломій. Об'єднавчий собор, за попередньою інформацією, відбудеться уже у грудні. Його учасники оберуть предстоятеля Незалежної автокефальної церкви. Та саме йому Вселенський патріарх Варфоломій і вручить Томос.